Щасливі близнючки Віка і Вероніка відзначають свій день народження, ось тільки одна з дівчаток привітань мами не чує. І на звуки вона ж не реагує на них. Після народження дитина провела 3 місяці в реанімації. Використовується в реанімації сильніший антибіотик, які впливають негативно на організм. Тепер у маленької 4-й ступінь тугоухості. Може розчути тільки найгучніші звуки. Крик, рев мотоцикла, гуркіт залізничних вагонів. Вона ж не зможе повноцінно ні розвиватися, ні вчитися, ні общатися, ні дружити. Якщо не предприняти міри, то будуть результати плачевні. Хвороба дівчинки може прогресувати і закінчитися повною глухотою. Подобрали супермощні цифрові апарати з комп'ютерною настроєчкою. Він заводить ці нервні окончання, не дають слуху тірятися далі. Ці слухові апарати налаштовуються автоматично і враховують особливості кожного пацієнта. Улучшення будуть на лицо, ви зараз самі це все побачите. Олена зараз у декретній відпустці. Грошей бракує і купити такі слухові апарати вона б не змогла. Ми звернулися в фонд Рената Ахметова. Становиться легше жити, мабуть, зная, що таким діткам допомагають, що їх не залишають одних у біді. Дітям з вадами слуху фонд Рената Ахметова допомагає з 2007 року. Уже встановлено 156 високочутливих слухових апаратів. У молодих сімей немає грошей, тому, звісно, тут фонд Рената Ахметова дуже добре допомагає. Апарати акуратно встановлюють у вуха маленької Вікторії. Цієї миті вона вперше чує світ довкола. Вони не поймуть, що взагалі відбувається. Голос мами швидко заспокоює дівчинку. Все пройшло успішно, і Олена не стримує сліз. Мої діти – це найкраще, що в мене є в моїй житті. І ради них стоїть жити. Уже за лічені хвилини Віка звикає до пристроїв і навіть намагається сама щось сказати мамі. У доньки неодмінно все вийде, впевнена Олена. До того ж, її сестра-близнючка вже вимовила перші слова. Я благодарю Рената Леонідовича за те, що він подарував шанс Віки на повноцінне будущее. Коли дитина чує, звичайна прогулянка перетворюється на захопливу пригоду. Пушки у зайки, морковка у зайки. Юлія Покідіна, Ростислав Сисоєв, Сергій Чакригін для телеканалу «Донбас».